пидоры! Саня! Путь! Беги! Давай, давай! Путь, а чё это мы убегаем от пидоров? В натуре! Можем по-русски, можем на рідній мові. 24-го зустрічає нас у Львові. Ми вже готові піднімати свої руки. Поки ми на сцені, поки вас рубають оці звуки. Перший альбом пише на Західній Україні. Їдуть люди з Рівного, їдуть люди із Волині. Їдуть з Тернополя до культурної столиці. Буде стільки люду, що не буде куди притулиться. Серйозний хлопець чи гламурна королева. У суботу ввечері ми розкачаємо місто Лева. Чекаємо на вас о 18-й годині. Купуй квиток і ти в нашій хіп-хоп родині. 24-го у Львові, ви готові? Руками рухати до стелі, бригади готові? В клубі Міленіум о 18-й годині. Перший Ярмак на Західній Україні. 24-го у Львові, ви готові? Руками рухати до стелі, бригади готові? В клубі Міленіум о 18-й годині. Перший Ярмак на Західній Україні. Слава Україні! Героям слава!